Для участі у міжнародних тренувальних зборах на аеродром Коротич прибули 100 професійних спортсменів із більш як 30 країн світу. Впродовж тижня парашутисти готуватимуться до встановлення світового рекорду. То, что в небе собирается фигура, это скорее иллюзия, чем в самом деле. Как сильно не держись, если ты падаешь или быстрее, или медленнее основной фигуры, фигура не состоится. Если все захваты есть, не имеет значения, сколько это время, 2 секунды, 1 секунда или полсекунды. Если все захваты есть, то фигура состоялась. За менш як 10 хвилин літак Ан-72 набирає висоту в 5 тисяч метрів. Парашутисти мають зібрати та перебудувати фігуру у повітрі. Для цього потрібно розрахувати швидкість падіння та відпрацювати кожен рух до автоматизму. Площадки приземлення тут дуже велика, площадь велика, тому дуже удобно, звісно. Ну, в принципі, так як я прыгав на різних дроп-зонах України, то, в принципі, це однотипні умови. Звісно, робота тут складна, але так як дуже добре підготовлена команда спортсменов, то, в принципе, у нас результат налицо. Ну, получается. Постановниками стрибків стали автори світових парашутних рекордів з Німеччини, Франції, Великої Британії, Данії та України. Ми з моїми друзями Патриком і Мілко зібралися разом. Ми хотіли зробити щось масштабне, міжнародне. І перший захід у межах проєкту був успішним. Учасники задоволені. Сформувати фігури для рекорду парашутистам з перших спроб не вдалося. Щоб вдосконалити майстерність, у спортсменів ще є час, адже стрибки триватимуть до 2 серпня. На аеродромі кажуть, навіть приземлення 100 людей – це вже своєрідний рекорд. Щоправда, поки що лише для Харківщини. Тепер ми вже чітко розуміємо, що ми можемо заявлятися на рекорд, приймати у себе рекорд 150 вей, тобто 150 чоловік, щоб було. Міста вистачає для безпечної посадки, приземлення, воздушне пространство у нас достатньо удобне. Нужно ездить далеко за рубеж. На сегодняшний день, если я не ошибаюсь, только 4 страны в мире, может быть 5, способны организовывать и принимать вот такие крупные мероприятия, в том числе и Украина, наш родной Харьков. Харьков приймає другий етап найпрестижнішого парашутного проекту в світі Sequential Games. Це щорічні збори найсильніших парашутистів. У квітні такий відбір уже відбувся в Португалії. Фінал запланований на жовтень. Тоді світовий рекорд спробують встановити в США. Щоб впоратися із завданням, у спортсменів буде 10 спроб. Оксана Нечипаренко, В'ячеслав Кузьменко, Харків, 5 канал.